управлінням патрульної поліції на протязі квітня місяця було проведено весняний комісійний огляд автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів на території всієї Полтавської області. Під час комісійного огляду даних доріг цей огляд проводився комісійно з залученням представників дорожніх комунальних служб нашої області та представників залізниці. В ході огляду фіксувалися всі порушення і щодо утримання автомобільних доріг, і щодо встановлення тих чи інших дорожніх знаків, відсутності або правильності чи порушення норм ДСТУ і стандартів нанесення дорожньої розмітки. В ході огляду складались відповідні акти обстеження, які потім разом з вимогами направлялись до балансоутримувачів цих вулиць та доріг, а також залізничних переїздів. Хочу зазначити, що управлінням патрульної поліції було винесено 42 адміністративні матеріали за статтею 140 частина 1. Це неналежне утримання вулично-шляхової мережі і залізничних переїздів на посадових осіб. Також в тих випадках, коли траплялися дорожньо-транспортні пригоди, в яких були пошкоджені транспортні засоби, на сьогоднішній день складено 8 адміністративних матеріалів, тобто притягнено балансоутримувачів, які неналежно слідкували за своїм станом ділянки, за яку вони відповідають. Для зниження аварійності також хочу наголосити, що на території нашої області встановлено 16 камер фотовідеофіксації порушень правил дорожнього руху, зокрема 7 встановлено в місті Полтаві, 6 у місті Кременчук, 3 на дорозі Київ-Харків-Довжанський, М-03 та М-22 Полтава-Олександрія, один комплекс такий встановлений, який слідкує за перевищенням швидкості водіїв транспортних засобів, тому наголошуємо на дотриманні правил дорожнього руху всіх учасників дорожнього руху, зокрема швидкісного режиму щодо зниження аварійності на автошляхах нашої області.